Ароматні, пряні і головне з новорічним присмаком. З кожним роком традиція готувати святкові пряники все міцніше вкорінюється в українських оселях, хоча й з'явилася вона ще у 18 столітті. Попри розмаїття кондитерських виробів у магазинах, приготувати новорічний смаколик приємніше власноруч. Солодкими секретами різдвяних пряників поділилися з нашою Дар'єю Пшеничною. Традиція випікати пряники з'явилася в Англії у 18 столітті і створювали їх саме на свята. Адже ці ласощі ароматніші та солодші за хліб. Відтоді пряники стали символом новорічних свят у багатьох країнах світу. У Німеччині вони називаються швабсі, в Австрії – пряне печиво, а у Франції – імбирні пряники. В Україні такі новорічні солодощі можна знайти на полицях продуктових крамниць, а от готувати їх самостійно – просто. Для пряників нам потрібно буде 300 грамів просіяної муки, 70 грамів масла, спеції, 170 грамів цукру і окріп – 70 грамів. Для початку розтоплюємо цукор. Коли він повністю розтанув, додаємо окріп. Робити це потрібно обережно, аби гаряча суміш не завдала опіків. Зараз ми додаємо соду, пів чайної ложки корицю, кардамон та мелений імбир. Декілька хвилин на вогні і пряний аромат вже наповнює оселю. Тепер черга вершкового масла. Розтоплюємо, додаємо до суміші і залишаємо відпочивати до повного вистигання. Потім додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Воно має бути однорідним, але не рідким. Якщо липне до рук, то так і має бути. Після залишаємо в холодильнику на декілька годин. Тісто затверділо. Тепер розкатуємо до бажаної товщини і вирізаємо будь-які фігурки. Зробити це можна за допомогою спеціальної форми. Відправляємо наші пряники в духовку на 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. Поки пряники печуться, приготуємо глазур. Для цього нам потрібно один яєчний білок, а цукрову пудру ми будемо додавати стільки, скільки вона візьме. Консистенція повинна бути як густа сметана, щоб вона в вас не розтікалась. Глазур готова, пряники спеклися. Настала найприємніша мить – розмалювати смаколики. Після того, як розмалювали пряники, залишаємо їх до повного вистигання. Потім ми можемо зібрати їх у подарункові набори, вішати на ялинку або просто з'їсти. Приготування святкових пряників – це таїнство, яке стане смачним частуванням для всієї родини. А різдвяна випічка – не тільки атрибут свята, але й приємні емоції, які не купиш. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.